Командування окупаційних російських військ наказало проводити високі темпи механізованих наступальних операцій в Україні задля тактичних успіхів до утворення сезонної багнюки. Таким чином, як пишуть аналітики ІСВ, російська наступальна операція на Донеччині імовірно досягне кульмінації у найближчі місяці. Припускають аналітики, що російське військове командування імовірно наказало своїм військам проводити надзвичайно високі темпи наступальних операцій, назвемо це так, для того, щоб досягти суттєвих успіхів до того, як почнеться болото, і ця болотистість обмежить маневреність механізованих підрозділів. Погані умови, погодні умови восени 24-го року і на початку зими 24-25-го років, імовірно, ускладнять і обмежать маневр як механізованих, так і піхотних підрозділів. Але російські війська можуть намагатися зберегти свій послідовний наступальний тиск на сході України, незважаючи на ці труднощі. Варіантів, як досягнути загалом збереження цієї інтенсивності, є надзвичайно багато. Росіяни мають у цьому досвід, на жаль, тому готовим треба бути до всього. Від себе додам, насправді, що аналітики ІСВ кількома зведеннями раніше уже повідомляли про те, що російський наступ на сході нашої країни вичерпається у там лічені дні. Ну, я перебільшую, звісно, вони писали за лічені тижні, але ми поки що цього не спостерігаємо. Прогнозувати просування ворога, насправді, ще й такого, як Росія, який не рахується з втратами як механізованих військ, так і живої сили, абсолютно безглуздо, як і будь-яке, насправді, прогнозування будь-яких бойових дій, тому що передбачити їх неможливо. Тим не менш, пишуть аналітики ІСВ про те, що речник Національної гвардії України Руслан Музичук заявив 8 жовтня, що російські війська збільшують використання бронетехніки на полі бою, особливо на Харківському та Покровському напрямках, щоб скористатися перевагами сухих доріг і місцевості до того, як сезонні дощі спричинять багнистість ґрунту. В огляді додають, що російські війська проводять високі темпи механізованих атак на заході Донецької області з кінця липня 2024 року, і при цьому, ну не при цьому, а звідтоді, провели щонайменше 4 механізовані атаки на сході України на рівні батальйону. Це було з 25 липня 2024 року. Також окупанти відновили відносно великі механізовані атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна з кінця вересня 2024 року. Тобто ми бачимо навіть по цьому зведенню, що якщо десь російський наступ і зупиняється в одній якійсь конкретній точці, то в іншій він обов'язково активізується. Немає такого, що лінія фронту стоїть статично, незмінно і не рухається ні в одну, ні в іншу сторону. Рух є завжди. Російське військове командування, як пишуть аналітики ІСВ, ймовірно прагне активізувати механізовані наступальні дії, щоб дозволити російським військам просуватися по відкритих полях, а відповідно закріпитися у прифронтових населених пунктах, які потім російські війська можуть використовувати як плацдарм для підготовки і проведення наступальних операцій, спрямованих на досягнення вже оперативних цілей, таких як, наприклад, захоплення Курахового на заході Донецької області або міста Покровськ. Російські війська при цьому покладаються на невеликі піхотні групи, які просуваються під прикриттям вітрозахисних лісосмуг у відкритих полях від населеного пункту до населеного пункту, особливо в напрямку Покровська, це зараз росіянам вдається. Російські війська, швидше за все, як пишуть аналітики ІСВ, не припинять наступальних операцій після осіннього сезону багнюки, хоча несприятливі погодні умови, ймовірно, знизять ефективність російської піхоти. При цьому аналітики вказують на те, що російські війська доклали цілеспрямованих зусиль, аби повернути собі ініціативу на усій території бойових дій восени 2023 року, коли погодні умови були найскладнішими для проведення механізованих наступальних операцій. І, можливо, росіяни намагатимуться утримати ініціативу на цій території за допомогою послідовного наступального тиску, який вони планують зберігати восени 2024 року за схожих погодних умов. Тобто точно так само, як вони це робили минулого року. Вони, насправді, як пишуть аналітики ІСВ, вони, я маю на увазі росіяни, вичерпали уже багато резервів, які створили для своєї посиленої наступальної операції, яка називалася «Літо-2024». Вона була зосереджена на просуваннях в Донецькій області. І за оцінками аналітиків ІСВ, російська наступальна операція, яка почалася літом, досягне своєї кульмінації найближчими місяцями
Погані погодні умови, які обмежують маневр на полі бою, імовірно, сприятимуть кульмінації. Але ця кульмінація російської наступальної операції не обов'язково призведе до повного припинення послідовних російських наступальних операцій на усій території Сходу України. Тобто це може тривати і насправді взимку 24-го, взимку 25-го років. Російські війська мають усталену модель ведення бойових дій після кульмінаційних точок, а також ведення бойових дій за несприятливих погодних умов. Ніколи ще погодні умови не зупиняли Російську Федерацію насправді від просування, як і українську армію в тому числі. Можливо, сповільняли трошки, але до повної зупинки не доходило ніколи. І ми в цьому переконалися ще з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Це якраз і почалося за несприятливих погодних умов.